Це програма «Other Side Tour». Шанувальники музики, літератури та подорожі з усіх куточків країни зібрались сьогодні у Львові на фестиваль «Разом Фест». І ми з командою КПІ ТВ теж вирішили скуштувати цей захід. Електричний струм під акустичну гітару. Голос, який зачіпає кожну струнку вашої душі. Фредді Марк Стріт. В детстве я мечтал быть каким-то гитаристом, там такой, в пятом или шестом классе. У меня была клюшка хоккейная, я брал у мамы от халата пояс, там, вешал эту клюшку, включал магнитофон и перед зеркалом, пока бабушка не приходила откуда-то там с рынка, я вот со школы приходил. И вот пока ее нет, там иногда получался у меня целый альбом кого-то прослушать под клюшку, там такое. Признаться, напомни, я не луна. Мы с этим простартами, вот луна. Такие пророки, что з 2012 року цей гурт вже записав 2 альбоми, випустив 2 кліпи та дав більш 150 концертів в нашій країні. Як відомо, ви приймали участь у багатьох музичних конкурсах і перемагали. Чи плануєте ще? Насправді ні. Зараз дуже багато часу ми приділяємо саме своєму гурту, своєму новому альбому, туру, який зараз досі не закінчився. Отже, які конкурси? Немає часу. Знай, пам'ятай, віру не втрачай. Вона стала переможницею конкурсу The Global Battle of the Bands. І зараз ви зрозумієте, чому. Казки. Зустрічайте гурт «Пурпур». Сюрреалістичні тексти Вів'ян Морт на сцені «Разом Фест». Бажаю всім глядачам КПІ ТВ, мабуть, що дивитися далі КПІ ТВ і любити себе, тоді все буде добре.